Так в кінці забув геть представити. З цього хлопця звати Дмитро. Мене звати Сергій. Ми є з міста Вінниця. Можливо, хтось чув таке місто. Це в Україні. Україна, да. Це тут недалечко, там де Київ. Біля Києва. Там де Анна. Там де Анна. Вам так понятно. Зіграємо наступну пісню про море. Може, це море, правильно? Ще одне слово, бачите, в моєму голові. Пісня має назву «Може». Про «Може». Так можна сказати? Про «Може» є? Поможе. Поможем? Поможу. Поможу. Ночі одні.
Děkujem, děkujem. I na ostanok.